Уряд приймає постанову про зупинку дій окремих положень угоди між Україною і Російською Федерацією про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Ми вилучаємо внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину державного кордону. Я пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво забезпечити інтереси національної безпеки України. Значить, що я прошу в рамках цього? Державна міграційна служба. Це означає, що ви разом з прикордонниками ставите на контроль термін перебування цих громадян. Служба безпеки України відповідним чином отримує додаткову інформацію про кількість і про безпосередні прізвища громадян Російської Федерації, які перетинають кордон. Міністерство закордонних справ я прошу проінформувати Росію про те, що уряд України зупинив дію окремих положень угоди про безвізові поїздки. Тепер другий блок питань, який також прошу обговорити. У нас є ще угода про малий прикордонний рух з Російською Федерацією. На жаль, ця угода не відповідає європейським стандартам. У нас з європейськими партнерами чітко визначено зона, межі, видається реєстраційне посвідчення на кожного громадянина, який може користуватися привілеями по угоді про малий прикордонний рух. Значить, я прошу до середи Міністерство закордонних справ разом з зацікавленими відомствами внести проєкт рішення про приведення у відповідність до європейських стандартів угоди про малий прикордонний рух з Російською Федерацією.